Кому ми доручили владу і чи заслуговують ці люди на наданий їм кредит довіри виборців? Як стимулювати обранців бути добропорядними і чесними та контролювати їхню діяльність на користь громади міста? І чому політики зазвичай лише розкидаються обіцянками, а про їх реалізацію забувають? Відповіді на ці та інші запитання ми спробуємо знайти у передачі «Служба розшуку депутатів». Мене звуть Микола Кобилюк. Щирі вітання! Депутат Чернівецької міськради від фракції «Самопоміч» Олександр Ставчанський – відносно нова людина у місцевому політикумі. Проте його прізвище досить часто звучить і, як правило, в негативному контексті із вуст представників так званих опозиційних сил у ратуші. Уже на старті своєї політичної кар'єри обранець не соромився прямо висловлюватися про ставлення до своїх колег у стінах ради, які мають стосунок до партії регіонів, або ж співпрацюють із дотичними до неї людьми. Мені вистачить пальців на двох руках, щоб порахувати людей, які є адекватними у міській раді, сказав в одному із інтерв'ю Олександр Ставчанський, різко розкритикувавши своїх колег із «Самопомочі», які входять до орбіти впливу керівника рідного міста Василя Продана. О, яка отвратительна рожа! Та ось наскільки чесним і щирим у своїх висловах є сам Ставчанський. Депутата називають близьким до нардепа від фракції «Народний фронт» Максима Бурбака. На цьому фото, яке було зроблене ще у 2014 році у зоні проведення АТО, ми можемо побачити Ставчанського в оточенні людей, дотичних до Бурбака. Тоді приватний підприємець та помічник депутата міськради від фронту змін Юрія Ватаманюка добровільно і таємно від своїх родичів пішов захищати країну від агресора на Сході. Згодом Олександр стає депутатом, представляючи в міськраді політичну силу «Самопоміч». А вже через рік керівник парламентської фракції Олег Березюк приїжджає до Чернівців і вимагає тут у всіх обранців «Самопомочі» скласти депутатські мандати. Мовляв, бо місцеві представники партії розділилися у поглядах та орієнтуються на групи впливу – хто рідного міста, хто Народного фронту. Тільки не «Самопомочі». Ви не оправдали оказаного вам високого довір'я. Невозможно роботу. Вы даете нереальные планы. Это как его? Волюнтаризм. Дехто з депутатів досить болісно сприймає цей удар, шукаючи крайнього за свої вчинки. Як, скажімо, Богдан Ковалюк, якого називають однодумцем Василя Продана. То вся розслідування звелося до того, що це була ціла низка скарг від таких званих, на буквині було таке слово «сексоти». Це люди, які хотіли підлаштуватися під режим і писали доноси. Натомість депутат Ставчанський та його колега Віталій Матвієнко заявляють, що готові скласти мандати лише за умови, якщо це зроблять четверо їхніх колег. Знаєте, я пойду лучше. А вам нікуди торопитися. ГПУ за вами само прийде. Як наслідок, ніхто з них депутатства не втратив, хоча добряче попсували свої стосунки з керівництвом партії. Тепер, власне, й не дивно, чому деякі із депутатів Чернівецької «Самопомочі» бояться перевиборів, наче дідько Ладана. У партію їх вже не візьмуть, тож у найближчому майбутньому цим обранцям, схоже, доведеться шукати притулку в інших політичних проєктах. Або ж забути про політику назавжди. В общем так, мені тепер з цього дому є тільки два пути. Або я її веду в ЗАГС, либо вона мене веде к прокурору. Не надо. Сам не хочу, що не. А яким був шлях Олександра Ставчанського до того моменту, як він став депутатом? Давайте подивимось у досьє. Досьє. Ставчанський Олександр Володимирович, депутат Чернівецької міської ради від фракції «Самопоміч», народився 8 червня 1986 року. У 2010 році закінчив Бережанський агротехнічний інститут. У перший рік військової агресії Росії на сході України проходив службу в рядах Збройних сил України, учасник бойових дій. Захоплюється футболом, був гравцем спортивних клубів «Сокіл», «Житомир» та «Миколаїв». Наразі у Чернівцях здійснює підприємницьку діяльність. Депутат проводить прийоми виборців двічі на місяць. Кожного першого понеділка місяця в офісі «Самопомочі» на вулиці Руській та кожну третю середу місяця в ЖБК-52 на бульварі Героїв Крут.
Якщо політична складова діяльності Ставчанського у міськраді є досить активною, то наскільки відповідально депутат ставиться до своїх обов'язків зустрічатися з виборцями і допомагати вирішувати їхні проблеми? Ми традиційно вирішили це з'ясувати, відправившись на прийом до приймальні депутата. Ми продовжуємо відвідувати громадські приймальні депутатів Чернівецької міської ради. Сьогодні третя середа місяця, вечір, 7 година вечора. І сьогодні має проводити прийом виборців депутат міської ради від фракції «Самопоміч» Олександр Ставчанський. Спробуємо з'ясувати, чи прийшов депутат на прийом виборців. Доброго вечора. А ми прийшли на прийом виборців. Дякую, садитися. Можна біля вас. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, з якими до вас найчастіше зверненнями приходять? Звертається дуже багато по різних питаннях. Траву покосити, дерево спилити. Ну, дуже, я кажу, інколи приходжу додому вечором, прийомний день, люди дзвонять, треба допомогти. Ну, допомагаємо, тому що тут народився, тут живу і потрібно допомагати. У грудні минулого року вам і, власне, всій фракції «Самопомочі» в Чернівецькій міській раді керівництво партії столичне дало вказівку скласти мандати. Скажу відверто, коли це сталося, от скоро буде рік назад, я один із перших, який готовий був написати заяву, позбутися депутатського мандата, але якщо б це все було по-чесному. Коли колеги написали заяви і заява вийшла на сесію, і це було зроблено як театральна вистава, і все зробилося так добре, що когось лишаємо, когось не лишаємо. Я просто прекрасно розумію, що я напишу. Я повинен буду і людям сказати, чому я написав, чому є якісь претензії до мене. Так як до теперішнього часу, ну, я звертався неодноразово, ніхто не може нам сказати, чому, за що ми маємо, виходить, писати заяви. І, ну, такий хід сценарій, а вже ж мене не влаштовує. Якщо всі, то всі, але спочатку нехай вони позбавляться депутатського крісла. Я на слідчий день готовий також позбавитися. Ну, у Чернівцях прийнято вважати, що «Самопоміч» поділилася якби на два табори. Частина депутатів орієнтуються на лідера фракції «Рідне місто» Василя Продана, а частина депутатів начебто на народного депутата Максима Бурбака. І вам, власне, дуже часто приписують якісь тісні зв'язки із Бурбаком. Які у вас з ним стосунки? Ну, особисто з Максимом Юрійовичем я знайомий і я радий знайомству, нічого поганого в цьому не бачу. На рахунок, що мені закидують якісь там голосування, то на сайті міської ради є поіменне голосування по проекту рішення. Кожен бажаючий може подивитися і побачити, як я голосував, які проекти підтримав. По-друге, я завжди, як кажуть, голосував по протоколу фракції, де у нас були збори і приймалося рішення. Як в протоколі було написано, так і голосував. А раніше ви були помічником колишнього депутата міської ради від фракції «Народний фронт». Тоді він ще був фронт. Так, я не наразово казав, що я не стидаюся цього, я горжуся цим, тому що на той момент в мене був вибір, яким, ну, чим помічником. Я рахував на той момент, що це було партія, яка боролася з режимом, ще тоді ж партія регіонів. Я набрався досвіду і не разу не жалкую про це. Чому тоді засідання депутатської групи відбувається в офісі Народного фронту, а не, скажімо, в міській раді? Так, бо не приховуємося, так ми були дійсно засідання в офісі Народного фронту. Поясню чому, тому що засідання майже всі проходять після робочого часу, після 6-ї години. Так як в міській раді можна і після 6-ї, але нам потрібна була оргтехніка, щоб працювати і копії зробити, тому що ми створювали статут, створювали протокол засідання. І так як цього не було, можна було і в «Самопоміч» до нас в партійний офіс зайти, а у нас після 6-ї години він не працює. Колеги запропонували офіс Народного фронту. Я не бачу нічого в цьому поганого, що ми там проводимо своє засідання. В складі якої партії ви бачите своє політичне майбутнє у світлі тих подій, що вам було, як і вашим колегам, доручено скласти депутатські повноваження? На даний момент я представляю в міській раді партію «Самопоміч». Я завжди від початку каденції дотримувався ідеології
і підтримував ідеологію партії. Ну, поки що там процедура відкликання ще там є, я працюю під прапорами самопомічі. А далі, як там буде вирішити керівництво, то вже ну, їхня справа, як вони вже зберуть. Що буде далі, ну, часом побачимо. Досить часто депутати міськради різних фракцій у своїх виступах спекулюють і відверто хваляться тим, що, мовляв, усі виборці їх знають і завжди легко знаходять можливість із ними сконтактувати. Так це чи ні, ми вирішили поцікавитись у перехожих чернівчан, демонструючи їм фото із зображенням нашого сьогоднішнього героя передачі. Чи знаєте цю людину? Ні, не знаю. Його звати Олександр Ставчанський, знайоме прізвище. Маєте на увазі, що це наш в районі депутат? Правильно, він депутат міської ради. Як оцінюєте його діяльність? Ви знаєте, в мене немає, Богу дякувати, таких проблем, щоб я зверталась за допомогою. Скажіть, будь ласка, чи знаєте цю людину? Ні, перший раз бачу. Його звати Олександр Ставчанський. Знайоме для вас прізвище? Ні, не знаєте. Він депутат міської ради. Да, а когось знаєте із депутатів нашої міської ради? Не цікавитесь взагалі. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, чи знаєте цю людину? Ні, не бачу. Його звати Олександр Ставчанський. Знайоме прізвище? Він мене ні. Депутат міської ради. Ну, можливо, не знаю. А кого, може, знаєте із депутатів наших? Ой, багатьох знаю, але зараз такі не готові відповісти. Як можете оцінити депутатську діяльність нашої міської ради? Важке. Чому? Ну, є щось добре, але є багато недоліків. Щоб так сказати конкретно, треба подумати, щоб відповісти, знаєте, логічно і правильно. Зрозуміло. Дякую вам. Щось похоже, але не можу. Якщо можна, нагадайте. Його звати Олександр Ставчанський. Тоді не знаю. Він депутат Чернівецької міської ради. Значить, поганий депутат, якщо я його не знаю. Да? Ні, ну я своє враження висказую. Якщо... Кого знаєте із депутатів нашої міської ради? Ну, голову знаю. Знаю Кривич. Вона вже не депутат. Уже не депутат? Ні. Ну, сорі, бачите. Віталій Михайлішин. Ну, Михайлішин, да, знаю, але не кажу. Чому? Ну, вибачте, я не знаю, кого ви представляєте. Для мене Михайлішин – це ім'я нарицательне. Тому що десь там, наскільки я зрозумів, стопориться багато чого завдяки його старанням. Як загалом оцінюєте депутатську діяльність нашої міської ради? Зеро. Чому? Ну, скажіть, будь ласка, добре. Тоді відповідь, а що вони конкретно зробили? Для вас, для мене, для міста. Чи знаєте ви цю людину? А що це? Перший раз. Його звати Олександр Ставчанський. Знайоме прізвище? Да, це Саша. Хто він? Ставчанський, депутат. Як оцінюєте його діяльність? Ну, нормально. Він нам зробив, правда, ще не зробили, утепляти будинок будемо. Ага. Там був якийсь тендер, і він допомагав, агітував нас, роз'яснював, як це має бути, що. Да, ну, як загалом оцінюєте депутатську діяльність нашої міської ради? Ну, не дуже позитивно. Чому? Що вони роблять не так? Я щось не бачу, щоб вони щось робили так. Ага. Що, ну, не знаю я. Бачу, що мер робить багато, тому що дороги вже багато де зроблені. Бо бувало таке, що, знаєте, по таких вулицях, що де не ходять, то дуже погані були дороги. Зараз ідеш, зроблено, ну, зроблено. Хлопці, я ж не знімаюся авантюризм. Це пацан воював АТО. Він все робить нормально. Ми довольні цим депутатом перше за 25 років. Чи знаєте цю людину? Що це за хлопець, ви знаєте? От його не можу припомнити. На Романчишина похоже, це не він. Не знаю. Його звати Олександр Ставчанський. Ага, знайоме прізвище? Я всіх депутатів знаю міської ради, але цього не знаю. Ага. Як загалом оцінюєте діяльність депутатів нашої міської ради? Ви знаєте, є хороші ребята, є погані ребята, як кажуть, депутати. Ага. Але в основному, можна сказати, задовільно, так. Плюс два, мінус три. Знаємо цю людину. Хто це? Мешканець нашого будинку і депутат Олександр Ставчанський. Як ви оцінюєте його депутатську діяльність?
Знаю, що він нам зараз допомагає утепленню будинку, якби допомагає збирати документацію. Ну, взагалі оцінюю позитивно. Завжди він є на прийомі, коли в нього прийомні дні. Як загалом оцінюєте депутатську діяльність нашої міської ради? Ну, іноді подивишся, хочеться плакати. Знаєте, тому що не можеш сказати нічого позитивного. Ну, от Ромео нам допоміг трохи майданчик зробити. Дуже мені подобається робота Олексія Каспрука. Супер, молодець. Ми з ним, ми його підтримуємо. Дуже гарно він працює і дуже гарно керує. Досить різні відгуки ми сьогодні почули про діяльність депутата Чернівецької міськради Олександра Ставчанського. Проте із впевненістю ми можемо сказати, що на бульварі Героїв Крут цього депутата тут знають. Якщо ви не можете знайти свого депутата, або якщо вас обурює те, що обранець, якого ви обрали до влади, не вирішує проблеми вашого району, вам допоможе передача «Служба розшуку депутатів». Свої історії про діяльність чи бездіяльність вашого народного обранця надсилайте за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. А ми повернемося уже за тиждень. Побачимось!